Кордон на замку. Аби зміцнити східний рубіж, у Донецькій області завзялися копати велетенський рів. Ініціатива належить місцевому губернаторові Сергію Таруті. Траншея довжиною 180 кілометрів проляже від Азовського моря до межі з Луганською областю. Ширина рову 4 метри, глибина протитанкової конструкції 2,5. Додатково поряд зводять вал за вишки 2 метри. А у важливих стратегічних місцях військові інженери встановлюють тетраподи, аби кордон не перетнув жоден ворожий транспорт. З метою недопущення переміщення транспортних засобів повз встановлені пункти пропуску протидії протиправній діяльності на державному кордоні, на ймовірних напрямках руху транспортних засобів.